фактично люди жили за те, що було в них накопичено, як то кажуть, на чорний день. І саме тому я як міський голова ініціював розробку Вінницької програми, яка би дала можливість людям відчути не на словах, а на ділі, що міська влада їх підтримує. Ми накопичили відповідні резерви для того, щоб зараз підтримати медиків, соціально незахищених вінничан та вінницьких підприємців. Це наша програма антикризової підтримки громади «Вінничани важливі». Перш ніж розповідати про це вам, наша команда провела достатньо багато консультацій і радилася з медиками, підприємцями, громадськими діячами, щоб максимально врахувати всі побажання саме людей. Що ж вона собою являє? Вона передбачає три важливих кроки. Перший крок – охорона здоров'я і медицина. Наші медики повинні мати все необхідне, щоб боротися з коронавірусом. Крок другий – підтримка та допомога. Найбільш незахищені вінничани повинні відчути фінансову підтримку всієї громади. Крок третій – бізнес та робочі місця. Нашим підприємцям треба підставити плече, щоб зберегти їх бізнес і робочі місця, в першу чергу для людей, для вінничан. Якщо перейти до першого кроку, то Вінниця ще в лютому почала готуватися до коронавірусу. Ви пам'ятаєте ті рішення, які ми приймали з вами, перші ці кроки. Але ніхто, в принципі, не думав, що саме ця пандемія буде таких масштабів у всьому світі. І лише завдяки професійним та злагодженим діям нашої всієї вінницької команди були прийняті всі необхідні рішення, які дали нам можливість пройти саме цю пандемію або цю хвилю інфекції з гідністю.